Я отримав цю грамоту за сумлінне виконання бойових обов'язків і за свою службу. Проте 350 тисяч гривень бойових мені не оплатили. Юрій Орденас – учасник бойових дій. Чоловік каже, пішов на фронт з початком повномасштабної війни. Останнє місце служби, розповідає, окрема рота розвідки 10-го корпусу ЗСУ. Юрій – розвідник номер обслуги. Каже, виконував бойові завдання і на Запорізькому напрямку. Там 10 серпня минулого року його поранив дрон «Камікадзе». Чоловік розповідає, подавав рапорти, аби отримати відповідь від військової частини, чому не отримав гроші. Офіційних відповідей так і не отримав. У мене є сама перша довідка, це коли мене привезли в штабний пункт медичний, первинна. У мене є довідки від військової частини про обставини травми. Так, довідка ВЛК лікарської комісії про травму і виписка з лікування. Ми з адвокатом посиділи, і вона сказала, згідно законів України, це виходить 450 тисяч. 350 тисяч приблизно це бойових, а 100 тисяч це період лікування і реабілітації. Я подав два рапорти, на яких реакції абсолютно не було. Просто посміялися. Ну, то звертайся в суд, звертайся куди хочеш. Адвокатка Юрія Наталія Феща каже, справу розглядають в Тернопільському окружному адміністративному суді за правилами спрощеного позовного провадження без повідомлення учасників справи. Справа, власне кажучи, в суді. Чекаємо рішення, що ще робимо, періодично надзвонюємо помічнику, секретарю, нагадуємо про себе, запитуємо, чи є позиція військової частини. На жаль, позиції військової частини в цій справі немає. Щоб дізнатися, чому Юрію Орденасу не виплатили гроші, ми написали інформаційний запит у Міністерство оборони та у військову частину, де служив Юрій. Відповідь чекаємо. Також ми звернулися до Тернопільського адміністративного суду за коментарем. Нам відповіли, що на період розгляду справу не коментують. Юристка громадської організації «Принцип» Анна Пашкіна каже, на період воєнного стану бойові виплати – це додаткова виплата для військових. 100 тисяч гривень виплачується військовослужбовцям, які беруть безпосередню участь у бойових діях, до наказів про виплату додаткової винагороди, і 100 тисяч, і 30 тисяч гривень не включаються військовослужбовці, які самовільно залишили військову частину або дезертирували, які вчинили будь-яке кримінальне правопорушення або адміністративне військове правопорушення чи адміністративне правопорушення, пов'язане з корупцією. Військовослужбовці, які усунені від виконання службових обов'язків або відсторонені від посади, також ті, які відмовились виконувати бойові накази, вживали алкоголь або наркотики, також ті, які добровільно здалися в полон, чи навмисно спричинили собі тілесні ушкодження або самогубство, а також ті, які відбувають покарання на гауптвахті. Зараз Юрій Орденас звільнився в запас за сімейними обставинами. Тетяна Панченко, Андрій Бодик, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.